У Дніпрі продовжують перевіряти стан атмосферного повітря. І допомагає в цьому спеціальна пересувна станція. Вона надає конкретні дані для фахівців, які кажуть, проводити такий екологічний моніторинг – необхідна міра. Адже ні для кого не секрет, що велику частину нашого міста займають промислові підприємства. Дослідження такого масштабу не проводяться в інших містах держави. Проводяться вимірювання фізико-хімічних параметрів довкілля в місті Дніпро. Маємо дуже серйозний статистичний і математичний апарат, це IBM SPSS Statistics. Ми аналізуємо ці дані, які ми маємо, і потім будемо вже доповідати, що, власне, відбувається в місті Дніпро. Цього разу пересувна станція опинилася на вулиці Воронецька, 2. За цією адресою зроблені заміри за 22 показниками. Місцеві мешканці дуже турбувалися, оскільки вони спостерігали за суттєвим задимленням атмосферного повітря. Відомо, що неодноразово, на жаль, наше місто потрапляло до переліку топ-10 з найбільш забруднених міст з точки зору атмосферного повітря України, оскільки на території нашого міста знаходиться велика кількість промислових підприємств. Саме тому необхідно запроваджувати ефективну систему екологічного моніторингу атмосферного повітря і контролювати рівні забруднення атмосфери викидами підприємств і від пересувних джерел також. Спеціалісти кажуть, що всю територію стаціонарними пунктами спостереження охопити неможливо. І компромісним варіантом є використання пересувної станції. Така система дозволить ефективно проводити аналіз пріоритетних забруднюючих речовин і розраховувати індекси небезпеки для здоров'я населення.